Інструмент, який дозволяє превентивно реагувати на певні загрози національної безпеці та нормальному суспільному життю. Відповідно до закону України про правовий режим надзвичайного стану починає діяти наступне положення. На території області починає діяти оперативний штаб під головуванням голови обласної державної адміністрації. Склад оперативного штабу – це представники обласних силових та військових структур, керівники органів державної влади, мери міст та керівництво органів місцевого самоврядування. Комендантська година на території областей та міст не вводиться.